На цій ділянці тротуару, де ще декілька днів тому бурхливо торгували, сьогодні чергує міліція. Правоохоронці неохоче розмовляють, забачивши об'єктив телекамери, але зізнаються, ніяких спроб поновити продаж продуктів нині немає. Люди вже ставляться з розумінням, тому сьогодні без ексцесів і все нормально. Боротьба тут іде за те, аби торгівці продавали продукти не з асфальту, а на спеціально облаштованому ринку Ранковий. Звідси кілька метрів. І ціна питання – кілька гривень. 3 рубля місце. Ну, треба заплатити, да, за те, що ти стоїш. Ну, і це базар і базар. Це що? Це ж копійки. Але так вважають не всі. Місце є, але наші люди не хочуть платити грошей. Я собі, в мене на очах тут підійшов контролер до бабки, яка 3 гривні заплатити. Вона навіть цих 3 гривні не хотіла заплатити. Проте чимало незадоволених саме умовами торгівлі на Ранковому. І місця, кажуть, небагато, і від опадів належний захист є не всюди. Прийшла в лісі буде, нема де стати зовсім. Тут тільки пішли туди під навіс, дощ почав ляти, сніг, всі люди повтікали. На запитання, чому дощ та сніг не заважав їм раніше, на тротуарі біля філармонії, торгівці не відповідають. Проте зараз вимагають негайно обладнати ринок, причому за європейськими стандартами. Треба його облаштувати. Тому що коли-неколи ми йдемо все ж таки до Європи, нам треба, щоб був порядок, нам, щоб до нас люди зверталися. Хай зроблять нам базар. Нормальний, де нормально платити, за нормальну плату не стоять. Хай накриють. Саме основне, щоб зробили накриття. Чому більшість торгівців колишнього стихійного ринку раніше не замислювалися про євростандарт, невідомо. Втім, щодо облаштування ринку Ранковий, вони мають таки рацію. У багатьох місцях накриття над рядами тече. Є і інші проблеми. Поспілкуватися з керівництвом Ранкового нам не вдалося. Але адміністративні робітники не на камеру зізналися. Необхідний ремонт керівництво ринку начебто запланувало, але змін найближчим часом чекати не варто. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.